Північна Корея розпочала наповнювати пальним ракету дальнього радіусу дії, яку готуються запустити найближчими днями. Про це повідомили високопосадовці країни під час прес-конференції у середу. Наміри КНДР викликають занепокоєння світової спільноти та найближчих сусідів країни. Так, Японія пообіцяла знешкодити будь-яку частину ракети, що пролітатиме повз її кордони. Водночас південно-корейська розвідка повідомляє, що КНДР також готується до підземного ядерного випробування. Свої застереження щодо запуску висловили і Сполучені Штати. Детальніше розповість Марія Юнко. Ось таку 32-метрову ракету готується запустити Північна Корея. Мета запуску – вивести супутник на земну орбіту. Це буде третя спроба КНДР випробувати свою балістичну ракету. Світова спільнота та США занепокоєні таким наміром. Ми розглядаємо цей запуск як дуже провокативний крок. І зробивши його, Північна Корея порушить свої міжнародні зобов'язання. Речниця Держдепартаменту Вікторія Нулен так озвучила офіційну позицію США. Не робіть цього. США припускає, що Пхеньян також готує третє підземне ядерне випробування. І це погано, якщо не гірше. Хоча запланована траєкторія ракети не пролягає через повітряний простір Японії, японські війська перебувають у повній бойовій готовності. Японський уряд дотримується позиції, що будь-який запуск ракети є порушенням резолюції Ради безпеки ООН. Однак Пхеньян стверджує, що міжнародні заборони не поширюються на дослідження космосу. Договір чітко вказує, що кожна країна має право розвивати космічні технології та досліджувати космос у мирних цілях. Експерт з питань КНДР Брюс Клінгер не погоджується. Після того, як Північна Корея запустила аналогічні ракети чи супутники, Рада безпеки ООН прийняла ряд резолюцій, які забороняють їй запускати будь-що з використанням балістичних ракет. Чи це супутник, чи записуючий пристрій, різниці немає. Клінгер каже, що мета запуску ракети – покращити імідж нового лідера КНДР Кім Чен Іна та зміцнити позиції країни на міжнародних переговорах щодо її ядерної програми. Північна Корея вважає, якщо вона посилить напруження, то інші країни запропонують їй певні поступки в обмін на зниження цього напруження. Занепокоєння гостро відчувається і в Південній Кореї. Її чиновники кажуть, що запуск ракети становить загрозу для миру і стабільності не лише на Корейському півострові, але й в Азії загалом. Марія Юнко, «Голос Америки».